Марафон продовжують наші розмовні студії. Мене звати Вадим Карп'як, і першим гостем нашої студії сьогодні буде Володимир Кудрицький, голова правління НАК «Укренерго». Пане Володимире, вітаю. Доброго дня. Отож, днями до нас прийшла, в принципі, дуже хороша новина про те, що Україна тепер може експортувати свою електроенергію, якої в нас надлишок, у Європу, оскільки наші енергосистеми об'єднані. Ну, так сталося, і це на щастя. Чи які для початку у нас є обмеження? Є, ну, що ми можемо експортувати не більше, ніж? Чи немає? Ну, перш за все, хочу сказати, що ми вже експортуємо електроенергію до Польщі і Молдови. До Молдови порядка 100-150 мегаватт, до Польщі більше 200. І відповідно, ми отримали принциповий дозвіл європейців експортувати в решту частин Європи. Цей експорт почнеться з обмежених обсягів. От буквально цими днями ці обсяги будуть остаточно визначені. І ми зможемо оголосити найближчим часом перші аукціони з нашими сусідами. Це Угорщина, Словаччина, наприклад, такі країни. І наша стратегія полягає в тому, що ми будемо поступово нарощувати обсяги цього експорту до Європи так, щоб вони досягли вже значень, які дадуть можливість заробляти Україні і українським енергетичним компаніям мільярди євро на рік. Це потенціал нашого експорту, коли ми повністю зможемо його відкрити. Обмеження, які будуть існувати на початку, пов'язані з тим, що зазвичай країна, яка приєднується до європейської енергосистеми, вона проводить взагалі рік без комерційних операцій. Нам вдалося за 3 місяці домовитися з європейцями, що ми починаємо вже перші пілотні, так би мовити, обсяги експорту. І це пов'язано з стабільністю і надійністю роботи європейської енергосистеми. Експорт є фактором ризику з технічної точки зору. І тому європейці дозволять нам почати з певних обмежених обсягів, поступово їх нарощуючи по мірі того, як ми будемо демонструвати стабільну роботу нашого енергооб'єднання з Європою. Ну, це цікаво. Тобто ми отримали якісь такі ексклюзивні можливості в цьому сенсі, навіть незважаючи на те, що у нас триває війна. Мене от якраз цікавить оцей момент, як ми можемо гарантувати стабільність поставок, якщо, наприклад, наша Запорізька АЕС перебуває зараз під окупацією, а в хороший час це приблизно 20% української електроенергії. Чим ми гарантуємо стабільність цих поставок? Стабільність поставок ми гарантуємо бездоганною 3-місячною роботою нашої енергосистеми в умовах вторгнення. Тобто найкращим аргументом для європейців стали не наші, скажімо там, обіцянки чи якісь абстрактні розрахунки, а практика, реальна практика роботи нашої енергосистеми в умовах активного вторгнення агресора. І ми продемонстрували стійкість нашої енергосистеми для європейців, яка дозволила 16 березня за 2,5 тижні після початку вторгнення об'єднати українську енергосистему з європейською фізично. І зараз ця сама надійність нашої енергосистеми, за якою європейці слідкують в режимі онлайн, тобто за параметрами нашої роботи слідкують в режимі онлайн. І ці параметри є хорошими, і тому замість 1 року чи більше нам дозволили вже через 3 місяці почати перші комерційні операції. Я вважаю, що це велике досягнення українських енергетиків, які, власне, забезпечують цю сталу роботу, навіть незважаючи на присутність окупантів на такому важливому об'єкті, як Запорізька АЕС. Все одно наразі українська енергосистема працює стабільно, здатна забезпечити українських споживачів, а тепер вже і європейських споживачів електроенергії. Ви сказали про те, що потенційно ми можемо отримувати від цього мільярди. Я пригадую, що днями Лана Зеркаль, як радниця міністра енергетики, прогнозувала, що тільки за 22-й рік, який уже триває і доходить до свого екватора, ми маємо шанси отримати 1,5 мільярда євро прибутку від експорту електроенергії. Наскільки реалістичні з вашої позиції ці оцінки? У будь-якому випадку ми говоримо про гроші абсолютно співставні з доходами від транзиту природного газу, наприклад. І ми пам'ятаємо, скільки зусиль було покладено для того, щоб цей контракт у 2019 році в кінці був підписаний.
і в тому числі і політичних зусиль, і зусиль українських компаній. І зараз цей експорт електроенергії, безумовно, після того, як він буде дозволений в максимальних обсягах, він перевершить за фінансовими показниками транзит природного газу через територію України. Наскільки швидко це відбудеться, буде залежати від того, наскільки нам дадуть швидко відкривати додаткові обсяги. Я думаю, що якщо ми будемо продовжувати працювати так, як зараз, якщо ми не будемо, наприклад, міняти правила ринку, регуляторні якісь речі всередині України, то європейці будуть досить активно нарощувати дозволені обсяги експорту, і ми зможемо швидко вийти на показники в не в десятки, а в сотні мільйонів євро на місяць. Це ми говоримо про загальний обсяг експортної виручки. Подивимося, у нас є літо для того, щоб перші такі пілотні обсяги збільшити і зробити все можливе, щоб експорт досяг значних величин уже восени. Володимир, я хочу ще раз це зафіксувати. Тобто, наскільки я пригадую, до минулого року, умовно, кілька попередніх, приблизна ціна за експорт, транзит Україною російського газу, це було 2 мільярди доларів США, плюс-мінус. І зараз, якщо я правильно зрозумів, ми можемо компенсувати ці втрати власним експортом електроенергії у Європу. І навіть, можливо, заробляти більше, правильно? Потенціал більший. Потенціал більший. Добре, тоді звідси виникає два запитання. Чому ми не робили цього раніше? І чи є якісь обмеження тоді європейські? Ну, чи виставляють, навіть не так, про обмеження гаразд. Ви сказали, що там є обмеження, але чи є тоді у Європи спроможність стільки використати нашої електроенергії? Тобто, ми ж означає, що або когось витіснили з ринку, або в Європі різко збільшилася потреба в електроенергії? Ну, на перше питання відповідь дуже проста. Оці обсяги експорту, про які ми говоримо, які в майбутньому стануть нам доступними, вони можливі стали тільки після об'єднання нашої енергосистеми з європейською. Поки цього об'єднання фізичного не було, не було і фізичної можливості експортувати такі значні обсяги до Європи. Ну, тільки невеликі, я так пригадую, Бурштинський острів, то й невелика частина була. Так, невелика частина, і, як ми розуміємо, дуже обмежена кількість учасників ринку, власне, тих, які були тільки в Бурштині розташовані, вони й могли експортувати. Зараз ці можливості будуть доступними для всіх. Прекрасно. Для будь-яких виробників, включаючи державних. І перш за все державних, напевно. Бо вони є конкурентоздатними. Що стосується... Споживання в Європі. Їм потрібно стільки нашої електроенергії? Ну, дивіться, у них ціна втричі вища за українську на сьогоднішній день. Це найкращий індикатор того, що попит на електроенергію досить високий. В Європі, насправді, особливо в прилеглих до нас країнах, країнах Центральної і Східної Європи, спостерігається певний дефіцит електроенергії. Причому не тільки в цьому сезоні, а це довгострокова тенденція. І Україна є єдиним великим нетоекспортером електроенергії в регіоні. Тому у нас прекрасна конкурентна позиція на цьому ринку регіональному, що Україна має стати європейським енергетичним хабом. І, власне, в цьому полягає один з основних сенсів нашої синхронізації з Європою, синхронізації нашої енергосистеми. Ми, з одного боку, повністю порвали з російським і радянським минулим в електроенергетиці і стали в електроенергетичному сенсі вже членом ЄС. А з іншого боку, це величезні можливості економічні для нашої країни. Ми говоримо про декілька додаткових відсотків ВВП, які може приносити експорт в перспективі. Чесно кажучи, пане Володимире, звучить просто як пісня, приємна пісня. Дякую за те, що знайшли час для нас прояснити ці всі речі. Так, звичайно, простіше тепер буде готуватися і до зимового сезону, знаючи, що у нас електроенергії достатньо і вона, в принципі, не надзвичайно дорога. Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго», був з нами на зв'язку. Продовжуємо роботу.